Сьогодні говоримо про транзит. Транзит російського газу через територію України. Розмову про майбутнє контракту, який так діє після 2 років Великої війни, активно тривають. Тому давайте розбиратись, хто там на чому заробляє і яке майбутнє у цих заробітків. Поїхали! Контракт з «Газпромом» був укладений ще у 2019 році. Закінчилась попередня 10-річна угода, і тоді, мабуть, цілком нормально було підписати нову. І так, як бачите, за час гарячої фази АТО теж все працювало і приносило гроші. За новим контрактом Україна мала отримувати як мінімум 1 мільярд доларів на рік. А це станом на 2019 десь 2-3% нашого бюджету. На перший погляд, не дуже. Але, як то кажуть, копієчка до копієчки. Цими коштами можна було профінансувати Національну службу здоров'я та оплатити річну закупівлю державних ліків. Так от, умови 5-річного контракту, який досі діє і завершується наприкінці 2024-го, такі. Постачання як мінімум 225 мільярдів кубометрів газу за принципом «транспортуй або плати». Тобто, незалежно від прокачаних обсягів, Москва мала платити Києву за все раніше законтрактоване. Якщо відкрити фінзвітність «Нафтогазу», можна побачити, що за півроку 2023-го ми заробили на цьому 19,2 мільярди гривень, тобто десь 700 мільйонів доларів. Так, за це нам платить Росія. І одразу відповідаю на питання, а як це взагалі можливо, якщо в нас обмеження на торгівлю? Скоріше за все, оце рішення стосується якраз суто експорту товарів, а от транспортування є послугою. Сумарно, угода мала принести Україні за 5 років понад 7 мільярдів доларів. Так, в принципі, і відбулось та відбувається. За виключенням того, що «Газпром» суттєво скоротив постачання та недоплачує. За це в «Нафтогазі» подали позов до суду. Але глобально газ іде. Росія бронює наші потужності, а європейські країни отримують свій газ. Чому не розірвали контракт? Хороше питання. Перша причина – інші контракти, в тому числі з європейськими компаніями, які були підписані ще до Великої війни. Їх потрібно виконувати, щоб на нас не подали позов. Ну і тому, що не всі змогли переорієнтуватись на альтернативні постачання. Друга причина – безпека нашої ГТС. Бачите, яка штука? В нас немає окремих труб для транзиту. Ця система тісно пов'язана із постачанням нашим підприємствам та звичайним людям. Допоки діє транзит, росіяни її не чіпають. Нібито. Що буде, коли він закінчиться? Питання. До Великої війни «Газпром» щороку постачав у ЄС десь 150 мільярдів кубометрів блакитного палива. Це майже 40% від всього газового імпорту Союзу. Але коли обидва північні потоки були пошкоджені, а газопровід «Ямал-Європа» Росія заблокувала своїм же рішенням, у роботі залишились лише 2 потоки через Туреччину та наше ГТС. І що важливо, українську систему в разі чого замістити не вийде, принаймні швидко. Адже потужність турецьких потоків разом складає 30 мільярдів кубометрів на рік. А от через Україну РФ прокачала у 2022-му 25 мільярдів, а у 2023-му 14,6 мільярдів кубометрів. Тому, за оцінкою Центру глобальної енергетичної політики Колумбійського університету, якщо транзит буде зупинено, «Газпром» втратить від 45 до 73 обсягів європейського експорту. Ну і давайте порахуємо це в грошах. Середня європейська ціна на газ у 2023-му 464 долари за 1000 кубометрів. За той же 2023 РФ транспортували через Україну понад 14,5 мільярдів. Дуже грубо, середній заробіток виходить на рівні 6,7 мільярдів доларів на рік. Від цього треба відмінусувати собівартість видобутку, її у «Газпромі» ми називали лише один раз і доволі давно, але оскільки інших даних нас немає, користуємось тим, що є. У підсумку з 6,7 мільярдів залишається 6,4. І ще з цих коштів треба заплатити Україні за транзит. Ну нехай 1 мільярд на рік. Тож у 2023-му на газі, що транспортується через нашу ГТС, РФ могла заробити трохи більше 5 мільярдів доларів. Це не дуже багато, якщо брати загальні цифри по нафтогазовим доходам агресора. Але з іншого боку, більшість там нафта. Тому, якщо брати тільки прибутки від газу, то це доволі значна сума, особливо враховуючи падіння відповідних доходів в РФ. Далі подивимось на важливість транзиту для Євросоюзу. Доля російського газу, яка до Великої війни складала майже 40% у загальній статистиці, наразі знижена до 13%. Так само і обсяги того газу, що йдуть через нашу ГТС, глобально мізерні.
І якщо що, санкцій на російський газ немає. Результат таких показників – добровільне обмеження країн-членів ЄС та самосанкції РФ. На перший погляд може здатись, що ніякої залежності від російського блакитного палива немає. Але це лише на перший погляд. Все ж ці обсяги комусь постачаються, хтось їх потребує. В даному випадку мова йде про Словаччину – контракт з «Газпромом» до 2028-го, Австрію – контракт до 2040-го та Молдову. Звісно, не всі ці обсяги йдуть через українську ГТС. Але все ж, 14,5 мільярдів кубометрів ми комусь відправили у 2023-му. Тому ці країни максимально зацікавлені в тому, щоб транзит залишився, бо інакше вони втратять відносно дешевий російський газ. Якщо проаналізувати все те, що заявляли посадові особи за останній час, то можна зробити висновок, що контракт, скоріш за все, продовжено не буде. Принаймні, у тій формі, що є зараз. Прем'єр-міністр нещодавно заявив, що прямої угоди точно не треба чекати, але можливий якийсь гібрид. Наприклад, європейські компанії купують в Росії газ, і вже вони домовляються з нами про його транспортування. Україна в такому випадку не матиме прямого контакту з РФ. Чи можливий такий варіант залежить від інтересантів, тих, хто, власне, і збирається купувати цей газ? Станом на зараз маємо заяву уповноваженої людини з Єврокомісії, що переговорів не буде. Але з іншого боку, Єврокомісія не може заборонити окремим країнам проводити свою власну політику, в тому числі енергетичну. Там можуть закликати, але чи будуть виконувати – питання. В той же час мені складно уявити, щоб ініціативна група з Австрії та Словаччини, попри волю Єврокомісії та Києва, принаймні офіційно, можуть примусити нас транспортувати до них російський газ. Та врешті все може змінюватись в залежності від кон'юнктури. І остаточне рішення ми, мабуть, дізнаємось ближче до літа, коли у Європі подивляться, скільки в них залишилось газу у сховищах після зими, що в них з LNG-терміналами, порівняють дві зими, та тоді будуть ухвалювати рішення. І наостанок, хочу вас закликати підписатись на телеграм-канал «Економічної правди». Там наша команда пише про всі можливі економічні теми. Лінк в описі. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube-канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.